З ангару авіаційного заводу виштовхують новенький чотирьохмісний літак українського виробництва під назвою В-24. Після двомоторний літальний апарат виїжджає на злітну смугу аеропорту «Шкільний», щоб здійснити перший політ над Одесою. Усього за півтора роки інженери компанії Softex Invest спільно з вітчизняними фахівцями спроєктували приватний літак бізнес-класу, який назвали В-24. На борту можуть з комфортом розміститися три пасажири. Шкіряні сидіння, панорамне скління, автономна система обігріву та розміщення двигунів у протилежний бік від напрямку польоту для зменшення шуму. Пересуватися на цьому літаку буде максимально комфортно, обіцяють виробники. Літак повністю спроєктований нашими конструкторами і виготовлений на українських підприємствах українськими виробниками. Літальні апарати повністю виготовлені з композиційних матеріалів, починаючи від винтів, лопастей на гелікоптер і закінчуючи фюзеляжами, крилами, стабілізаторами і іншими комплектуючими. Презентація нового літака – це перший крок до розвитку нової для України галузі аеротаксі. Завдяки такому компактному повітряному транспорту пасажиру достатньо лише вказати точку призначення та сплатити політ, як під час виклику звичайного таксі. Спробувати вирішили на популярному напрямі Одеса-Київ. Щоправда, обійдеться таке задоволення близько $400 із пасажира в обидва боки. Тож дозволити політ на приватному літаку зможуть далеко не всі. Ми відпрацьовуємо варіант аеротаксі, яке буде додатково виконувати рейси із Одеси до Києва, але це розширяє можливості, тому що в будь-який час можна буде заказати персонально такий літак і на досить швидко. На сьогоднішній день вони кажуть про те, що відстань від Одеси до Києва не бували близько 2 годин. Крім цього, завдяки невеликому розміру, літак може приземлятися навіть у важкодоступних регіонах, куди регулярні рейси не літають, а запас ходу складає близько 1000 кілометрів, тож дістатися буде змога майже у будь-яку область. Він може злітати з полос длиною 400 метрів, що дозволяє його використовувати фактично в будь-якому районі України, де є хімплощадки, длиною 400 метрів, шириною 20 метрів. Самоліт обладає возможностью выполнять полеты и в жарких климатических областях, и зимой. Наступного року компанія планує запустити сервіс з перевезення пасажирів на нових літаках, а також запустити їх у серійне виробництво. Потужності компанії, що розміщується в Броварах, дозволяють випускати до 4 таких літаків на місяць. Також компанія проєктує і гелікоптери. Однак їх поки що не показують на загал. Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай. We'll be right back.